Вітаю всіх, хто дивиться Суспільне. Тема дня в ефірі. Наприкінці вересня у Полтаві планують розпочати реставрацію кадетського корпусу. Проєкт предаварійних робіт уже готовий. Він передбачає демонтаж аварійних конструкцій, а також ремонт даху і куполу. Який вигляд матиме кадетський корпус після реставрації? Що проєктувальники мають право змінити, а які архітектурні рішення зобов'язані зберегти? Це допоможе з'ясувати гостя нашої студії. Оксана Білявська, науково-методичний керівник реставрації кадетського корпусу, кандидатка архітектури, членкиня громадської організації «Сейв Полтава». Доброго дня. Доброго дня. Оксана Юріївна, проєкт протиаварійних робіт мали погодити Міністерстві культури, а також державні будівельні експертизи. Уже погодили? Ні, ще не погодили, але вже проєктна документація надійшла до Міністерства культури та інформаційної політики України. Це центральний орган охорони культурної спадщини. Зараз документація на розгляді, і ми сподіваємося, що затримок не буде, і в найближчий час ми отримаємо погодження. Який зворотній зв'язок існує? Зауваження є вже якісь? Зауважень немає. Зворотній зв'язок у нас здійснює наш такий комунікатор, голова нашої громадської організації Віктор Трофименко. І також він комунікує напряму з головою Державної судової адміністрації Зіновієм Холоднюком. Тому в нас все під контролем. Майже рік будівля колишнього кадетського корпусу перебуває на балансі Державної судової адміністрації. Коли споруду повністю відреставрують, розмістять там будинок правосуддя. Зокрема, суди Подільського, Шевченківського, Київського районів Полтави, а також суд Полтавського району. Голова Державної судової адміністрації Зіновій Холоднюк під час візиту до Полтави 7 серпня розповів, коли це станеться. Через неділю, дві неділі буде оголошений відкритий прозорий тендер. І будемо чекати потужні структури будівельні для того, щоб реально в цьому році вже почати реконструкцію цього приміщення і почнемо, напевно, з даху. Для того, щоб його повністю завершити реконструкцію чи реставрацію навіть цього приміщення, то необхідно буде з державного бюджету виділити мінімум 300 мільйонів гривень для того, щоб його довести до логічного завершення. Оксана Юріївна, розкажіть докладніше, що передбачає проєкт протиаварійних робіт кадетського корпусу. Науково-проєктна документація на протиаварійні роботи, вона складається з декількох блоків. І ми її розпочали виготовляти ще в листопаді 2019 року і от нарешті завершили в липні 2020 року. Хочу ще зазначити, що зробили це надзвичайно швидко, тому що всі розуміють, і проєктувальники, зокрема, що це такий, знаєте, особливий об'єкт, який потребує дуже ретельної уваги і не затягування у часі. Тому от сам проєкт, от до тих моментів, коли ми підійшли вже безпосередньо до викреслювання проєктних рішень, передували і попередні дослідження, і наукові комплексні дослідження, інженерні вишукування, геологічні вишукування, дослідження конструкцій. Тобто все оце спочатку ми обстежили, були зроблені висновки, дані рекомендації проєктувальникам, і лише після того ми приступили до випрацювання конкретних будівельних рішень. Тому от фактично десь останній місяць, це липень, частину червня, це був час присвячений безпосередньо вже викреслюванню самого проєкту. Тепер що передбачає цей проєкт? Якщо загалом, то це відновлення даху і відновлення куполу. Якщо вдатися в деталі, то це процес надзвичайно такий важкий і тривалий у часі, тому що перед тим, як починати ставити нові конструкції даху, потрібно розібрати те, що зараз є аварійним і не виконує своїх функцій. А розбиратимуть лише дах чи якісь інші конструкції, які визнали вже непридатними? Так, там буде дуже така складна система, тому що ми бачимо навіть з кільцевої ділянки вулиці Соборності, як з лівого боку від портика є такі вишаровування, цегляного мурування, ерозія кладки, які вже також ділянки визнані аварійними, бо вони можуть руйнуватися, не витримувати нових конструкцій. Тому зрозуміло, що спочатку ми розбираємо ті згорілі дерев'яні конструкції даху, потім знімаємо утеплювач, який вже припинив виконувати свою функцію,
обстежуємо технічний стан плит перекриття горища, тобто після цього. Тому сподіваємося, що не буде жодних несподіванок, але може статись будь-що. Далі, ми демонтуємо верхні ряди цегляної кладки, тобто в карнізній частині, ті, які вже також не тримаються в проєктному положенні, тому кожна цеглина буде зніматись до моноліту. Крім всього, там є сланцеві карнізні плити 19 століття і бетонні карнізні плити 20 століття. Вони також вже деформовані і з відхиленнями від проєктного положення знаходяться на карнизах. Це також все демонтується, тобто до монолітної кладки, поки все буде стійке. Потім ми робимо також додаткові опори на той час, поки буде перекладатись кладка в таких проблемних місцях, де вже змінена геометрія віконних отворів, там, де відбулись такі значні руйнування, що стіна може не витримати додаткових навантажень. Значить, ставимо ці опори, розбираємо кладку, монтуємо заново кладку вже із сучасної цегли і в той же час обличковуємо її історичною цеглою. І тільки коли ми виведемо ці всі стіни, зробимо всі укріплення, а потім ми будемо будувати залізобетонний монолітний пояс по периметру всієї будівлі для того, щоб розподілити навантаження і з'єднати всю будівлю в ціле. І тільки після того почнеться монтаж безпосередньо конструкції даху. Те саме стосується і куполу. І всі ці будівельні роботи розпочнуться у вересні, якщо все буде гаразд, за оптимістичним сценарієм. Це наш дуже оптимістичний сценарій. Ми всі розраховуємо, що саме так і буде. Але зважаємо на те, що, по-перше, як Зіновій Васильович вже зазначив, буде оголошений тендер на визначення генерального підрядника. Це час. Потім нам потрібно отримати погодження в органі охорони культурної спадщини, тобто в міністерстві, і в державній будівельній експертизі висновок щодо якості проєктної документації. Якщо це все відбудеться швидко, якщо не буде зауважень, якщо не буде зайвих втрат часу, то ймовірно, що наприкінці вересня ми можемо говорити про те, що будівельні роботи стартували. А доки вони зможуть тривати? Взимку, можливо, буде якісно ремонтувати? Якщо у нас буде зима така, як і в цьому році, то я думаю, все можливо. Тобто, якщо немає якихось таких критичних сильних морозів, то на сьогоднішній день є всі можливості, щоб зробити тимчасове накриття і люди, щоб там працювали. Будівля кадетського корпусу належить до ансамблю круглої площі у центрі Полтави. Це єдиний у Європі закінчений архітектурний ансамбль. Більше інформації в нашій довідці. Петровський полтавський кадетський корпус – пам'ятка архітектури національного значення. Входить до складу архітектурного ансамблю круглої площі. Головний корпусний будинок звели у 1835-40-х роках у стилі пізнього класицизму під керівництвом архітектора Миколи Бонч-Бруєвича. Найбільший серед споруд ансамблю – довжина головного фасаду 132 метри, мурований, триповерховий, Т-подібного планування, увінчений трикутним фронтоном. Корпус випускав кадетів упродовж 79 років. Після Другої світової війни у споруді діяло Полтавське зенітно-ракетне училище, що розформували 1995 року. Тоді ж будівля перейшла у власність приватного підприємства з Ізраїлю «Авна Трейдинг», що призвело до довгої судової тяганини. За матеріалами офіційного сайту громадської організації «Сейв Полтава». Оксана Юрівна, а в якому стані кадетський корпус перебуває нині? Які результати дослідження фізико-механічних матеріалів будівлі? Ну, якщо оцінювати будівлю в цілому, то вона в непридатному для використання стані. І є деякі ділянки, які визнані аварійними. Тобто вся інша конструкція – це цілком задовільний стан, який придатний до реставрації і відтворення пам'яті. А що стосується самих досліджень, то було таким, знаєте, певним здивуванням для нас, коли фахівці з дослідження кам'яних конструкцій, зокрема цегляної кладки, визначили, що марка цегли є М100, це достатньо висока марка. Те саме можна говорити і про марку будівельного розчину. Жодних деформацій в стінах не визначені.
Те саме стосується і основ, і фундаментів. Тобто ніяких критичних змін фахівці не знайшли. Єдине, звісно, що відсутність даху, тривалий час замокання і ерозія цегляної кладки, вони даються в знаки, і вигляд ясно, що корпус має такий, знаєте, жахливий, трохи страхітливий. Хоча насправді там справи не такі критичні, як здається на перший погляд. Чому вирішили відновити дах в першу чергу? Поясніть. Саме для того, щоб накрити об'єкт. Справа в тому, що корпус уже стоїть без даху з 2004 року. В 2006 році відбулася руйнація куполу, коли його спалили і всі конструкції обрушились. А вплив атмосферних опадів, він не на користь будь-якій будівлі, тим більше, що пам'ять цієї архітектури початку 19 століття. Тому у нас виникали там різні такі пропозиції і проєктні рішення. Якщо говорити про протиаварійні консерваційні роботи, то можливо було ставити тимчасовий дах для того, щоб захистити об'єкт, поки буде виконуватись проєктна документація вже на весь комплекс для всієї реставрації. Але потім, зваживши всі ресурси часові і економічні, то вирішили, що ми проєктуємо вже стаціонарний дах, який фактично є частиною реставрації. Він таким і залишиться. Таким він і залишиться вже назавжди. Дах і купол. А як сталося, що в радянські часи був спочатку видозмінений, а потім зруйнований купол? Видозмінений він уже був під час реставрації 1957 року, а зруйнували його за часів окупації 41-43 років. До того часу він існував в своєму первісному вигляді. А от коли вже почали відтворювати об'єкт, то зрозуміло, за радянських часів вже відтворювати купол як такий, знаєте, елемент чуждий радянському суспільству, вже було трохи небезпечно для життя і кар'єри, тому я так розумію, що купол відтворили як символ, тому він був зменшений і він не виконував жодної якоїсь функції, він був фактично декоративним. А яке значення від початку мав купол у композиції будівлі? Тому що, це зрозуміло, тобто це значення було таке основоположне, тому що в кадетському корпусі в Полтавському була створена домова церква. Причому вона була створена не в пристосованому приміщенні, а для неї спеціально запроєктували цей об'єм. Оцей кубічний об'єм по центру, він спеціально запроєктований був під домову церкву. І ця церква увінчувалась таким куполом з Христом. А вже за радянських часів, коли туди заїхало військове училище, то із домової церкви зробили актову залу, там, де був колись ліфтар, зробили сцену, і були зруйновані там колони декоративно-опорні, і замість них утворені додаткові балкони. Отак ця актова зала і використовувалась аж до 1995 року. Згідно з проєктом, буде відновлена точна копія куполу первісного. Так. Які документи вивчала робоча група, щоб створити саме таку копію? В першу чергу, іконографічні матеріали, безліч фотографій, які ми знаємо. Далі були віднайдені і проєктні розробки. Дуже в обмеженій кількості, але на сьогоднішній день достатні. Також ми віднайшли в архіві Білорусі обміри, які виконувалися в 70-х роках 20-го століття, і там уже, звісно, радянський був купол, але це теж документи допомогли нам у прийнятті цих рішень. І з огляду на те, що радянський купол зруйнувався остаточно, в повному обсязі, і вже не підлягає відновленню, ми прийняли рішення все ж таки повернутися до куполу 19-го століття. Ми на сьогоднішній день виявляється, що ми маємо повне право на це. Згідно із висновками технічного обстеження будівлі, територія, на якій стоїть кадетський корпус, є потенційно підтоплювальною. Про це пише видання «Зміст». Так. Що з цим робити? Поки що нічого. Справа в тому, що у нас частина круглої площі, безпосередньо будівля кадетського корпусу, потім поряд житловий будинок, потім будівля міської ради і дворянського зібрання, вони знаходяться на такій умовній водяній лінзі, і там постійно відбуваються оці процеси підтоплення. Найкритичніша справа – це з дворянським зібранням. А от при інженерних вишукуваннях і гідрогеологічних вишукуваннях сучасних під кадетським корпусом
Фахівці визначили, що так, дійсно, ця територія є потенційно підтоплюваною, але всі ґрунти вже стабілізувалися, конструкції також стабільні, і в подальшому загроз вони не будуть створювати. Поки що так. Кадетському корпусу 180 років, із них 27 років будівля руйнується. Відеограф із Полтави Валерій Явтушенко відзняв пам'ятку архітектури з висоти пташиного польоту і виклав це у Ютуб. Прошу показати фрагмент відео. На цьому відео немає незаконного будівництва, яке зараз триває поряд з кадетським корпусом. Яке ваше ставлення до цього? Що з тим робити? Негативне, звичайно, тому що законність цього будівництва викликає великі сумніви, адже той паспорт об'єкту, який був поставлений там іще напередодні цих будівельних робіт, він свідчив, що буде одноповерхова нежитлова споруда. І те саме засвідчує і проєктна документація. Ну, а те, що відбувається зараз, це просто неподобство. Незаконне будівництво вдасться зупинити? Сподіваюся, що так. Ми працюємо над цим. Нагадайте, чому рішення передати кадетський корпус на баланс судової адміністрації було найбільш оптимальним, і ви особисто підтримували це рішення? На етапі передачі, тобто 2017-2018 роках, коли ці процеси почалися, то так, я вже була на боці цього рішення. Хоча раніше моя думка була абсолютно іншою, але з огляду на те, що будівля з кожним роком потерпає від опадів, вандалів і взагалі руйнується, а Державна судова адміністрація – єдина фактично установа, яка згодилась взяти цю будівлю і реставрувати її, то зрозуміло, що ми всі дуже раді цьому і суперечити тут уже немає сенсу. Які споруди у Полтавській області уже реставрувала Державна судова адміністрація, і чи був цей досвід успішним? В Полтавській області ще ДСА не реставрувала нічого, але в цілому по Україні в них уже 7 об'єктів подібного типу, які відреставровані. Зрозуміло, що кадетський є найбільшим із усіх, які їм доводилось реставрувати, і в найбільш критичному стані. В Полтаві у нас суди працювали з об'єктами, наприклад, комплекс червоних казарм. Там вони відреставрували будівлю, і зараз там міститься, здається, апеляційний суд. Ви задоволені цим досвідом реставрації? Частково. Я не буду зараз вдаватись в ті деталі, але те, що люди зробили, і що вони витримали всі нормативи, які тільки можна було, це
заслуговує на повагу. Звісно, що хотілося б трошки інші підходи бачити, але сподіваюся, що в подальшому так і буде. Які основні вимоги до реставрації історичних будівель і чи є підстави вважати, що Державна судова адміністрація їх дотримуватиметься? Вимога одна – збереження пам'ятки і збереження її автентичності. Це і є вимога реставрації. А Державна судова адміністрація, вона от демонструє таку повагу до закону, в принципі, інакше і бути не може. І тому їх дії регулюються охоронним договором. І це також у нас, знаєте, прецедент в нашому місті, тому що охоронні договори взагалі-то, зазвичай, у нас ніхто не спішить укладати. Натомість ДСА йдуть законним шляхом, і цей охоронний договір укладений з Міністерством культури та інформаційної політики України. І тепер у нас є можливості контролювати дії власника пам'ятки відповідно до цього договору. Але при цьому Зиновий Холоднюк під час перебування у Полтаві заявив, що будинок правосуддя у Полтаві буде першим будинком правосуддя, який відповідатиме усім нормам для проведення правосуддя, для втілення його в життя. Проектувальники щось змінюватимуть? Будівля в первісному історичному вигляді як може забезпечити відповідність усім нормам для проведення правосуддя? Зараз зарано про це говорити, тому що ми працювали лише тільки в межах протиаварійних робіт. Хоча загальна концепція реставрації вже випрацьована, але до таких деталей ми ще не доходили. Тим більше, що ДСА, тобто судова адміністрація, повинні також нам надати своє технічне завдання і свої вимоги, які в них є специфічними і не нормуються якимись державними будівельними нормами. Але зазначу, що за законом України про охорону культурної спадщини всі будівельні вимоги, санітарно-технічні, гігієнічні, протипожежні, всі, які завгодно, повинні виконуватись лише не нашкоджуючи пам'ятці. Якщо це буде шкодити пам'ятки, значить ми ці будемо вимоги певним чином обжимати. А більш конкретно можете сказати, що проектувальники мають право змінити згідно із законодавством, а що не мають в будь-якому випадку? На сьогоднішній день визначено таким чином, що ми в обов'язковому порядку зберігаємо фасадний декор, загальну об'ємну композицію, габарити форми даху і куполу, також несучі конструкції. В принципі, і все. Все інше, що буде всередині, воно може бути змінено. Тим більше, що приміщення там дозволяють це зробити. Адже на другому і третьому поверсі розміщувались казарми кадетів. Це величезні приміщення без перегородок. Тому ми можемо легкими конструкціями вже там маневрувати і створювати ті кабінети і зали суда, які будуть потрібні для Державної судової адміністрації. Чи буде оновлений кадетський корпус доступним для людей з інвалідністю, пристосований для їхніх потреб? А він вже обладнаний пандусами. Якщо ви звернули увагу, ще за часів будівництва кадетського корпусу з головного ганку є два пандуси, які заходять на підпортик, і там достатньо широкі двері, тобто вже все і так пристосовано. Зрозуміло, що всередині таких можливостей, мабуть, не буде, щоб все облаштувати пандусами, але є якісь проміжні варіанти, щоб для людей з інвалідністю підготувати площі на першому поверсі, щоб у них не було необхідності підніматися вище. Полтавська міська рада і Полтавська обласна державна адміністрація зараз, коли передали у власність держави кадетський корпус, мають право втручатися на процес реставрації, якось впливати? Втручатись і впливати вони можуть, але, знаєте, з певними обмеженнями. Моніторити ситуацію, я вважаю, що вони зобов'язані, а от втручатись безпосередньо – це має тільки можливість Державний орган охорони культурної спадщини, тобто це Міністерство культури і інформаційної політики України. А ми маємо на сьогоднішній день дуже таку плідну співпрацю з нашим місцевим органом, уповноваженим органом, це Департамент культури і туризму Полтавської обласної державної адміністрації, всіляку підтримку, і я не думаю, що будуть якісь у нас такі тертя або колізії. Все поки що йде нормально і планово.
Рік тому в нашій студії був Юліан Матвійчук, ініціатор передачі кадетського корпусу державі, і він сказав, що Державна судова адміністрація погоджується одне приміщення в кадетському корпусі оновленому виділити для міста, для створення громадського простору. Це рішення в силі залишається? Так, так. Зіновій Васильович його от на в останній візит свій підтвердив, що всі наші домовленості залишаються в силі. І цей простір буде виділений під громадські потреби і, зокрема, під музей кадетського корпусу. Там буде музей кадетського корпусу? Так, так. А громадські потреби що саме мається на увазі? Ну, поки що так важко конкретно сказати, через те, що ми ще не визначились з площами, які саме зможе державна адміністрація виділити для муніципальних потреб. І скільки площ знадобиться для музею, адже музей кадетського, ви розумієте, це величезна кількість експонатів. Тому я думаю, що це може бути лише тільки музей з обслуговуванням, залами виставковими і таке інше. Ну, а крім всього іншого, Державна судова адміністрація буде зобов'язана забезпечувати також екскурсійне відвідування всього корпусу. Звісно, у виокремлені часи, по окремому маршруту, але, тим не менше, пам'ятка має бути доступна для глядачів. На початку нашої програми ми почули, що Зиновій Холоднюк проанонсував, що 2023 року кадетський корпус уже відреставрують. Раніше він говорив про те, що це буде 2020 рік, 2022, 2023. Це вже остаточно за вашою оцінкою? Я б сказала, не варто так поспішати з датами, тому що на кожному етапі можуть вийти якісь несподівані моменти, які будуть затягувати будівництво. Ну, починаючи з нестачі коштів і завершуючи якимись складнощами безпосередньо в проєктуванні або виявлення якихось таких дефектів в самій конструкції корпусу, які будуть потребувати коригування проєктних рішень. Тому об'єкт буде запускатись пусковими комплексами, чергами, частинами, тому що в цілому, звісно, це нераціонально чекати, поки ми весь його відремонтуємо, відреставруємо. Якщо все буде гаразд, і ми, наприклад, наприкінці вересня починаємо протиаварійні роботи, то дай Бог до наступної осені ми їх завершимо. Це теж такий оптимістичний прогноз. І вже бачитимемо купол. Так, так. В цей час ми можемо теоретично виконувати проєкт реставрації. Якщо це все буде складатись так, як ми плануємо, то тоді вже, можливо, наприкінці 2021 року ми зможемо вже отримати готовий проєкт реставрації з погодженнями, з усіма цими моментами, і на 22-й рік виходити вже безпосередньо на будівельні роботи на самому об'єкті. Ну, а там, як буде все гаразд, можливо, до 23-му році ми зможемо частину об'єкту вже запустити в експлуатацію. Дякую вам за відверту розмову, Оксана Юріна. На цьому маємо завершувати. Про проєкт протиаварійних робіт кадетського корпусу говорили з науково-методичним керівником реставрації кадетського корпусу Оксаною Білярською. Будьте з нами, дивіться Суспільне телебачення. На все добре!